Республіканський турнір по футболу пам'яті Хмельницького міського голови Михайла Чекмана проводять вже 9-й рік поспіль. Організатори змагань із селища Дунаївці запевняють, колишній очільник обласного центру був великим шанувальником спорту, тож такий турнір є справді символічним. Людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. Тому то цей турнір проводиться. Він проводився спочатку на районному рівні, потім на обласному. А зараз ми залучаємо команди з других областей. Надіємося, що він в майбутньому стане міжнародним турніром. У півфіналі зустрічі грали команди Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади та селищної ради Старого Листя із Івано-Франківської області. Із рахунком 2-0 перемогли дунаєвчани. В другому півфіналі команда Крила Рад, теж із Дунаєвець, отримала перемогу над ветеранами Поділля із Хмельницького. За результатами турніру перше місце дісталось команді Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади, друге – команді Крила Рад, а третє – гостям із Франківщини. Цей турнір для нас є як міжсезоннім, це тренувальний турнір, але ми віддаємо свою шану чудовому чоловіку і свою повагу станції Дунаївців, дружбі нашій, між нашими командами. Ми вже подружилися і щиро дякуємо. Кубок пам'яті Михайла Чекмана перехідний, тож до наступного року він залишатиметься в переможців турніру.